Книга друга «Нутрощі Левіафана» Розділ перший Земля збіденіла через море. Париж щороку викидає в воду 25 мільйонів. І це аж ніяк не метафора. Коли й як? Вдень і вночі. З якою метою? Без усякої мети, з яким наміром? Не маючи жодного наміру. Навіщо? Ні нащо. Яким способом? З допомогою своїх нутрощів. Що то за його нутрощі? Це його стічні труби, і 25 мільйонів це найскромніша з приблизних цифр, що їх дають спеціальні наукові розрахунки. Наука, яка в цьому питанні довго ходила на упомацки, знає тепер, що найбільш плодотворним і діючим з добрив є людські екскременти. Китайці, признаємось на сором нам, знали про це раніше, ніж ми. Жоден китайський селянин, каже Еккеберт, не повертається з міста без двох відер, повних того, що ми звемо нечистотами, які він несе на кінцях своєї бамбукової жердини. Завдяки такому угноєнню, ґрунт у Китаї й тепер ще такий тучний, яким був за часів Авраама Китайська пшениця родить сам 120. Ніяке гуано не має такого значення для родючості, як покидьки столиці. Велике місто це найпотужніше гноїще. Використовувати місто для огноєння полів, безперечно, давало б прекрасні наслідки якщо наше золото гній, то за те й гній наш золото. І що ж роблять з тим гноєм золотом? Його змітають у безодню. Витрачають великі гроші на вирядження кораблів до південного полюса по послід буревісників та пінгвінів, а неоціненні багатства, які мають на похваті, викидають у море? Якби весь людський і тваринний гній, що його витрачає світ повернути землі, а не кидати у воду, то цього вистачило б, щоб прогодувати всіх людей. Чи знаєте ви, що таке всі ці купи сміття під стовпчиками на тротуарах? Ці візки з нечистотами, які возять уночі, ці жахливі бочки вивозників, ці смердючі стоки підземного бруду, які ховає від нас брук, це вкриті квітами луки, це зелена трава, це чебрець, кмин і шавлія, це дичина, це домашня худоба, це вдоволене мукання великих биків увечері, це ароматне сіно, це золота збіжжя. це хліб у вас на столі. Це гаряча кров у ваших жилах, це здоров'я, це радість, це життя. Так хоче таємний закон творення, який полягає у перетворенні на землі і в преображенні на небі. Киньте це назад у велике горно, звідти вийде ваш добробут, годування рівнин дає їжу людям. Ви можете витрачати це багатство та на довершення всього, що й сміятися з мене. Це верх вашого неудства. Статистика вирахувала, що одна тільки Франція через гирла своїх рік щороку виносить в Атлантичний океан півмільярдну суму. І зауважте собі ці 500 мільйонів оплатили б четверту частину бюджетних витрат, а такі меткі люди воліють краще ж бурнути ці 500 мільйонів у воду, і народні багатства оці крапля по краплі тут. А потім цілими потоками десь там виригають їх подрібці у ріки наші стічні труби а ріки гігантськими масами вивергають їх у море. Кожна гикавка наших клоак коштує нам тисячу франків. А внаслідок цього маємо два результати збідніла земля і заражена вода. З борозни в полі виходить голод, а з ріки хвороба. Всім відомо, наприклад, що Темза тепер отруює Лондон. Щодо Парижа, то тут останнім часом виходи стічних труб мусили здебільшого перенести нижче за водою і відкрити їх за останнім міським мостом подвійна система труб з клапанами та промивними шлюзовими затворами, що всмоктують і пропускають, система елементарного дренажу, побудованого так просто, як легені людини. Система, що функціонує вже у багатьох громадах в Англії, вдосталь дала б нашим містам чисту воду полів, а нашим полям відіслала б поживну воду міст, і цей надзвичайно нескладний обмін затримав би у нас викидувані нами геть 500 мільйонів. Але про це ми не думаємо теперішня система, бажаючи робити добро, чинить зло, намір гарний, а результат сумний. Хочуть очистити місто, а змушують марніти його населення. Стічні труби це непорозуміння. Коли тренаж з подвійною своєю дією заступить скрізь стічні труби і буде повертати те, що забирає, а не просто збіднювати ґрунт, промиваючи його, тоді ця система разом з фактами нової соціальної економії подесятерить продуктивність землі, і проблема бідності буде надзвичайно полегшена. Додайте сюди ще скасування паразитизму, і завдання буде розв'язане. А тим часом народне багатство йде в ріку і витікає це і справді витікання. Європа, виснажуючи так себе, руйнує свої достатки. Відповідно цифру для Франції ми вже назвали Париж становить одну 25-ту частину всього населення Франції, Паризьке гуано найбагатше. І ми скорше применшили частку Парижа, встановивши її в 25 мільйонів з загальної півмільярдної суми, яку щороку витрачає Франція. Ці 25 мільйонів, ужиті на допомогу бідним та на розваги, дали б Парижеві вдвоє більшого проти теперішнього близьку. а місто викидає їх у клоаку. Отож можна сказати, що найбільше марнотратство Парижа найрозкішніше його святкування, найдорожча його примха. Його оргія, розкидування золота цілими жменями, його пишнота, його розкіш, його блиск це його січні труби. Таким чином, зневажаючи політичну економію, люди топлять, пускають за водою і гублять у безодні добробут усіх. Для загального блага Парижеві слід було б мати таке сітчасте устаткування, як у сен клу. З погляду економії сказане можна резюмувати словами. Париж це марнотрат. Париж це зразкове місто, цей патрон прекрасних столиць, копію якого намагається мати кожен народ, ця ідеальна столиця, ця на батьківщина ініціативи, пориву та спроб, цей осередок розумового життя, це місто нація, цей вулик майбутнього, це чудова суміш Корінфа з Вавілоном, цей Париж з щойно відзначеного нами погляду. Мусив би знизити плечима кожного селянина з Фокіянга. Наслідуйте Париж, і ви зубожієте. Правда, в цьому споконвічному, безглуздому марнотратстві Париж і сам наслідує когось ці дивні нісенітниці не новина. Це не дурущі юності. Стародавні люди робили так, як і наші сучасники. Клоаки Рима, каже Лібіг, поглинули всі достатки римського селянина. Коли Стічні труби Рима розорили римські селища, Рим розорив Італію. А спустивши в свою клоаку Італію, він спустив туди ж таки Сіцілію, потім Сардинію, потім Африку. Стічні труби Риму поглинули світ. Ця клоака роззявила пащу на місто і Всесвіт Урбі Еторбі Місту і світові. Вічне місто стало бездонною стічною трубою. В цьому, як і в іншому, Рим подає приклад. А Париж наслідує його з усією дурістю, властивою містам, де квітне розумове життя. Для потреб щойно поясненого нами процесу під Парижем є другий Париж Париж стічних труб. Він теж має свої вулиці, свої перехрестя, свої майдани, свої глухі кути, свої артерії. Там теж відбувається свій рух, рух грязі. Тільки в ній нема образу людського не слід лестити нікому, навіть великому народові. Там, де є все, є й низьке поруч з величним якщо Париж містить у собі Афіни місто освіти, тір місто могутності, спарту місто чесноти, Ніневію місто див, то містить він і Лютецію – місто грязі. А втім, печать могутності лежить і на ньому. І титанічний трюм Парижа здійснює між його пам'ятниками той дивний ідеал, що його між людей здійснюють такі особи, як Макіавеллі, Бекон і Мірабо ідеал огидної грандіозності. Якби око могло бачити крізь землю, то підземний Париж мав би вигляд колосального коралу в губці не більше дірочок та каналів, ніж є їх у глибі землі у шість ілія кругом. На якій лежить це старовинне велике місто. Не кажучи про катакомби, ці печери самобутні під земеллям, не кажучи про заплутане плете вогазових труб, не рахуючи складної системи водопровідних труб, що закінчуються в колонках, самі тільки стічні труби утворюють під обома берегами сени колосальну темну мережу, лабіринт, де за провідну нитку править його схил. Тут – у вогкому мороці живе пацюк, який здається витвором породження Парижа. Розділ другий. Стародавня історія стічних труб. Уявімо собі, що Париж зняли б як покришку. Тоді підземна мережа його стічних труб з висоти пташиного польоту вималювалася б по обох берегах сени у вигляді грубої галузки, прищепленої до річки. На правому березі кільцева труба правитиме за стовбур цієї галузки, другорядні канали за її відгалуження. А тупики запаростки їх. Таку фігуру утворюватимуть вони лише приблизно, і не зовсім точно, бо прямий кут, звичайний в такого роду підземних розгалуженнях, зустрічається в рослинному царстві дуже рідко, більш подібну до цього химерного геометричного плану картину будемо ми мати, уявивши собі безладно розкидану на темному фоні якусь чудну східну абетку. Безформні літери якої, здається, стоплені одна з одною, явно у переміж, нібито без усякого ладу, подекуди своїми кутами, подекуди краями. Стічні труби та канали відігравали велику роль за середньовіччя в Східній Римській імперії та на стародавньому сході, там зароджувалась чума, там помирали деспоти. Народ майже з релігійним жахом дивився на ці місця гниття, Утворені колиски смерті, яма з червами в Беннаресі викликала не менший жах, ніж лев'ячий рів у вавілоні, те фаласар, за переказами рабинських книг, присягався стокамені Невії, Іван Лейденський змушував свій фальшивий місяць показуватися саме з мюнстерських січних труб, його східний двійник, таємничий хоросанський пророк Моханна. Своє фальшиве сонце з колодязя Клоаке в кехбарі. Історія людей відзеркалюється в історії клоак, гегемонії розповідали про Рим. За старих часів стічні паризькі труби були страшною річчю. Вони правили за могилу, правили й за притулок. Злочин, освіченість, соціальний протест, свобода совісті, думка, крадіжка. Все, що закони людські переслідують або переслідували, ховалося там, у цій дірі. Майлотени повсталі паризькі ремісники в XIV сторіччі, нічні вуличні злодії, що роздягали перехожих у XV Гугеноти в XVI ілюмінати Морена в XVII палії у XVIII Сто років тому звідси виходила загроза дістати удар кинжалом уночі. І там же ховався злочинець. В лісі були печери, в Парижі стічні труби. Жебраки професіонали вважали стічні труби за філіал двора див, і увечері, насмішкуваті і злі, поверталися до підземелля мобюе, як до спальні. Ті, хто вдень завжди працював у тупеку від Гуссе або на вулиці Кубгорж, природно мали за нічний притулок або міст на зеленій дорозі. Або ліг вище Юрепуа. Це викликає безліч спогадів. Найрізноманітніші привиди відвідують ці довгі безлюдні коридори скрізь гниття та міазми, подеколи слухове віконце, крізь яке війон зсередини розмовляє з рабле, що стоїть ззовні. Стічні труби в стародавньому Парижі були місцем, де зустрічалися всі невдалі замахи і спроби. Політична економія бачить у них покидьки. А соціальна філософія осадий стічні труби це сумління міста, все туди сходиться і все там перевіряється. В цьому сумному місці є морок, але нема секретів. Кожна річ має там свої справжні або принаймні остаточні форми. Купа нечистот гарна тим, що вона не бреше там притаїлася наївність, там є й маска лицеміра до Базіліо – але видно й картон, з якого її зроблено, і зав'язки, і зовнішній, і внутрішній її бік. І на всьому цьому лежить відбиток неприхованого бруду. Поруч з нею валяється штучний ніс Скапена, лицемірного слуги з французьких комедій, який обдурював своїх господарів всі нечистоти цивілізації, як тільки вони вже ні до чого падають у цю яму істини. Закінчуючи своє безконечне соціальне ковзання, вони поглинаються нею, але стають помітними. Така мішанина це сповідь, тут нема більше облудної зовнішності, неможливе ніяке прикрашування, бруд скидає з себе сорочку і стає абсолютно голим. Тут зазнають поразки всі мережі та ілюзії, тут лишається тільки те, що є, і в нього зловісний вигляд того, що кінчається. Дійсність і зникнення там шийка пляшки свідчить про паятику, ручка кошика розповідає про порядки в господарстві. Там тхонь ю, недогризок яблука або ж пришелепок, який мав колись свої літературні переконання, знову стає недогризком яблука. Поверхня бідного Су відверто береться зеленою ржею, плювок каяфи зустрічається з блювотиною Фальстафа. Золотий Луїдор з грального дому стикається з цвяхом, де залишився ще шматок вірьовки, на якій хтось повісився, посинілий викидень валяється загорнутий у маскарадний костюм, в якому на масляну танцювали в опері. судова шапочка, в якій судили людей, лежить біля зогнилої спідниці якоїсь кокотки. Це більше, ніж братерство, це тикання, все, що колись підмальовувалося. Тепер брудниця. Останню запону зірвано, стічна труба цинік. Вона каже все. Така щирість нечистоти нам подобається і заспокоює нас. Коли поживеш та побачиш, з яким пишним виглядом балакають на землі про державні справи, про присягу, про політичну мудрість, про справедливість людську, про професійну чесність, про вимоги становища, про непідкупних суддів. То увійти в стічні труби та подивитися на бруд, який їм личить, буквально дає полегшення душі. Це разом з тим і навчає ми тільки наказали, що історія проходить крізь стічні труби кров Варфоломіївської ночі, крапля по краплі просікає в них збруку, всі великі публічні вбивства, всі вбивства політичні та релігійні проникають у це підземелля цивілізації і тягнуть з собою свої труби. Око мислителя бачить там, в огітній сутіні всіх історичних убивць, які навколішки в шматку їхнього Савана замість Фартуха похмуро витирають губкою сліди своєї роботи, там Луї XI з Трістаном, там Франсуа І з Дюпра, там Карл IX з своєю матір'ю, там Рішельє з Луї XIII, там Лувуа, там Летельє, там Ебер і Мальяр. Вишкрібаючи камені, намагаються знищити сліди своєї діяльності, під склепінням чути, як працюють мітлами ці привиди, там дихаєш страшним смородом соціальних катастроф, по кутках бачиш червонуваті відплески, там тече жахлива вода, де мили закривавлені руки. Дослідник соціальних питань мусить увійти в цю пітьму вона становить частину його лабораторії. Філософія. Це мікроскоп думки, кожен хоче втекти від неї, але нікому не вдається її уникнути. Намагатися викрутитися даремна то річ, яку сторону самого себе показуєш, ухиляючись, сором'язливість. Чесним своїм поглядом філософія стежить за злом і не дозволяє йому щезнути. Зі зникнення одних невиразних речей, зі зменшення інших розпорошених вона впізнає все. На підставі якогось знайденого лахміття вона відбудовує картину пурпурових шат, якими те лахміття було колись, і на підставі ганчірки образ цілої жінки. З допомогою клоаки вона відновлює картину міста, а з допомогою бруду в ній його побуту. З одного уламку вона знає про форму амфори або глека. Єдиного сліду від нігтя на пергаменті їй досить, щоб відрізнити єврейство Юденгассе від єврейства гетто. В тому, що залишилось, вона знаходить те, чим воно було раніше добро, зло, обман, істину, криваву пляму від палацу, чорнильну пляму вертепа, краплю з лупанарія, пережиті муки, зазнані спокуси, виблювання оргії. Складки, що їх залишають характери спадлючуючись, складки проституції, до якої здатні були брутальні душі, і слід удару від ліктя Селіни на курці римського насильника. Розділ третій Брюнзо За середньовіччя стічні труби Парижа були чимось легендарним. У 16 сторіччі Генріх ІІ пробував було дослідити їх, але це йому не вдалося. Менше ніж 100 років тому Клоака за свідченням Мерсьє була полишена на саму себе і ставала тим, чим могла стати. Такий був той давній Париж, де сперечалися. Вагалися й намацували. досить довго він був доволі дурним, і тільки 1789 рік показав, як міста розумнішають, але за добрих старих часів столиця мало думала вона не вміла влаштувати свої справи ні морально, ні матеріально, і вимітала нечистоти не краще, ніж знищувала зловживання скрізь перед нею були перешкоди з усього поставало серйозне питання. Стічні труби, приміром, вперто не хотіли, щоб люди встановили плани їхнього розташування, в них орієнтувалися не більше як у тому, що робилося в місті на горі непорозуміння внизу плутанина, під мішаниною мов була мішанина підземних ходів, лабіринт під Вавилонською баштою, іноді в міст стічних труб Парижа починав розливатись, немов був раптом розлючений цей погорджений ніл. Траплялася огидна річ повінь з клуаки. Моментами цей шлунок цивілізації погано перетравлював те, що було в клоаці, виходило через горло міста, і Париж відчував присмак своєї твані. В цій схожості січних труб з муками сумління був і свій гарний бік то були попередження, правда, неприхильно прийняті. Місто обурювалося з такого зухвальства бруду. І не пропускало можливості повороту до нього його покидьків женіть їх краще. Повінь 1802 року пам'ятають, ще й тепер 80-річні парижани на розлилися у формі хреста по майдану перемог, де стоїть статуя Луї XIV. через два отвори труп на єлисейських полях проникли на вулицю Сен Оноре, через сен Флорантенський отвір на вулицю Сен – Через отвір у Сонері на вулицю П'єр апоасон, через отвір на Шменвер на вулицю Попенкур, через отвір на вулиці Лап, на вулицю Деларокет, водосічні канави Єлисейських полів вона вкрила на 35 см. сантиметрів, у південній частині міста під тиском води Сени, що витекла на гору, нечистоти добралися до вулиці Мазаріні, Ешоде та Маре, заливши 109 метрів останньої. Зупинившись на кілька кроків від будинку, де жив колись Расін, і, виявивши таким чином у XVII сторіччі, більше пошани до поета, ніж до короля. Найбільша глибина їх спостерігалася на вулиці Сен П'єр, де вони піднялись на три фути вище отворів Клоак, а найширше розлилися на вулиці Сен Сабін, захопивши її на 238 метрів. На початку цього сторіччя клоаки Парижа були ще якимось таємничим місцем. Грязь ніколи не може користуватися доброю славою, але тут погана слава її викликала жах. Париж невразно уявив собі, що під ним є якась страшна печера, про неї говорили як про потворне фіванське кабаняче лігвище, де кишіли 15-футові склопентри і де міг би купатися славетний бегемот. Високі чоботи чистильників труб ніколи не насмілювалися заходити далі певних пунктів. Недалекий ще був той час, коли візки сміттярів, зверху яких Сен Фуа братався з маркізом де Крекі, вивантажували безпосередньо в січні труби, чистити їх доручали зливам, які скорше захаращували, аніж промивали проходи. Рим ставився до своєї клоаки з деякою поетичністю і називав їх гемоніями. Париж ображав свою, називаючи смердючою діркою, наука і суєвір'я однаково боялися її, і гігієна, і легенда відчували огиду до цієї смердючої дірки. Злий чернець ховався під смердючим склепінням труп у муфетарі, трупи мармузетів, групи феодалів, які, спираючись на Паризьку буржуазію, пробували провести реформи феодального суду і міського права, кидали в труби барельєрі. Фагон, страшну пропасницю 1685 року, приписував випарам з отвору їх у маре, який зяяв до 1833 року на вулиці Сен-Луї, майже проти вивіски магазину Галантний вісник. Отвір на вулиці Мортелярі славився чумою, що її він ширив, оточений гостроверхими, мов зуби, залізними гратами. Він на цій нещасній вулиці скидався на пащу дракона, що дихає на людей пеклом. Народна фантазія прикрашала ці похмурі паризькі стоки якимись нескінченними, переплутаними жахами. Проходимо, мовляв, бездонні. Клоака це тартар. Ідея дослідити ці прокажені місця не спадала на думку навіть поліції познайомитися з тим невідомим, заглибити зонд в цю темряву, ходити на в цій безодні. Хто наважився б на таке? То була страхітлива річ. А втім, знайшлася така людина Клоака дістала свого Христофора Колумба в 1805 році, під час одного з нечастих візитів імператора до Парижа, міністр внутрішніх справ, якийсь декре або крете, прийшов на ранковий вихід монарха з Майдану Карусель. Долинав брязкіт шабель отих незвичайних солдатів Великої Республіки й Великої Імперії. Біля дверей апартаментів Наполеона юрмилися герої люди, що були на Рейні, на шельді, на ечі і на Нілі супутники Жубера, Дезе, Марсо, Гоша, Клебера, аеронавти Флерюса, Гренадери Майнца, Сапери Геної, гусари, яких бачили піраміди. Артилеристи, що їх забризкали ядра зюдерзе. Одні з них були з Бонапартом на мості Лоді, інші були з Мюратом у траншеях під Мантуєю, ще інші йшли попереду Ланна на дорозі в низині під Монтепелло. Вся тодішня армія зібралася тут, у дворі й репрезентована то взводом, то ескадроном. Вона охороняла спокій Наполеона. То була чудова епоха. Коли позад себе велика армія мала маренго, а перед собою Аустерліц. Сір, сказав Наполеонові міністр внутрішніх справ. Вчора я бачив найвідважнішу у вашій імперії людину. Хто цей чоловік? різко спитав імператор. І що він зробив? Він хоче зробити одну річ, сір, яку відвідати стічні труби Парижа. Така людина існувала. І звалася вона Брюнзо? Розділ четвертий НЕВІДОМІ подробиці. Труби відвідали то була страшна кампанія, нічний бій проти зарази та задушення. Водночас то була подорож, що мала наслідком відкриття незнаних досі країв. Один з учасників цієї експедиції інтелігентний робітник, живий й досі, а тоді ще зовсім юний, кілька років тому розповідав цікаві подробиці, що їх Брюнзо визнав за потрібне оминути у своїй доповіді префектові поліції, бо вважав за негідні стилю офіціальних паперів. Дезінфікували за тих часів найпримітивнішим способом. Не встиг брюнзо пройти перші розгалуження підземної сіті, як восьмеро з двадцяти робітників відмовилися йти далі. Операція була складна, дослідження вимагало й очищення. Доводилось отож очищати і водночас робити виміри відзначати місця, де стічні води виливаються в труби, рахувати грати та отвори, відзначати всі розгалуження, вказувати пункти вододілів. Знайомитися з взаємним розташуванням різних басейнів, досліджувати маленькі труби, що відходили від головного каналу, виміряти висоту під замковим каменем та ширину кожного коридору як при основі склепіння, так і на рівні град, нарешті визнати ординати нівелювання в усіх місцях вступу вод і на дні каналу, і на рівні вулиці. Іти вперед було важко драбини, якими спускались. Нерідко на три фути вгрозали в твань, ліхтарі ледве горіли в м'язмах. Час від часу доводилось виносити зомлілого робітника, місцями провалля. Ґрунт там розсівся, плити підлоги завалились, і стічна труба перетворилась на всмоктувальний колодязь. Твердий ґрунт під ногами зникав. Людина раптом кудись ще зала, і витягти її було нелегко. За порадою Фукруа. Подекуди, там, де було досить чисто, ставили великі клітки з просмоленим клоччям і запалювали його. Стіни місцями були вкриті, немов пухлинами, огидними на вигляд грибами. Самий камінь тут, в цьому непридатному для дихання місці, здавався хворим. Проводячи своє дослідження, Брюнзо йшов згори вниз. Там, де розгалужується водопровід Гран Гюрле. Він на одному виступі розібрав на камені дату 1550. Ця дата вказувала місце, до якого дійшов Філібер де Лорм, досліджуючи здоручення Генріха II підземні дороги Парижа так. цим каменем позначалось на стічних трубах 16 сторіччя. Роботу 17-го виявив у каналі Понсо і в каналі під Старою тампольською вулицею, склепіння яких обльомовували каміння між 1600 і 1650 роками, а роботу 18 сторіччя в західній частині головного колектора, прокладеного й облямованого у 1740 році. Ці два склепіння, особливо молодше 1740 року, мало більше розколен і здавалося менш міцним, ніж мурування на стінах кільцевої труби, зроблене в 1412 році. Коли джерело прісної води з Менільмонтаня дістало високе звання головної стічної труби Парижа. Це підвищення подібне до кар'єри селянина, підвищеного в перші лакеї короля, це ніби обернення грожана на лебеля, подекуди, а саме під будинком палацу юстиції, знайшли западини, колишні камери для ув'язнених, зроблені в стінах труб, жахливі келії. В одній з них висів залізний нашийник, всі ці камери замурували, траплялись і чудернацькі знахідки було знайдено між іншим скелет Орангутанга, що зник із зоологічного саду в 1800 році. Це зникнення, ймовірно, зв'язане з славетним і беззапречним з'явленням наприкінці XVIII сторіччя, диявола на вулиці Бернардинців. Бідолашний диявол скінчив, очевидно, тим, що потоп у стічних трубах. У довгому склепінчастому коридорі, що примикає до Аршмаріон, знайшли кіш ганчірника. Він прекрасно зберігся і викликав захоплення знавців в твані, в якій безстрашно рились дослідники, була сила різних коштовностей золотих та срібних речей, самоцвітів і монет. Велетень, що взявся профільтрувати цю клоаку, виявив би в своєму решеті багатства віків. На місці розгалуження труб на розі вулиці Тампль і Сен Авуа знайшли оригінальну мідну медаль гугенотів. на одному боці її була зображена свиня в кардинальській шапці, а на другому вовк у Папській Тіарі. Найцікавішу проте річ знайшли біля входу до головного каналу. Колись цей вхід замикали грати, від яких лишались тоді самі завіси. На одній з них висів якийсь безформний брудний клапоть, що, явно зачепившись колись, має втепер у мороку і дедалі більше розривався. Брюнзо наблизив свій ліхтар та роздивився цю ганчірку. То був дуже тонкий батист, і в найменш пошкодженому кутку його можна було побачити рештки геральдичної корони. Вишитої над літерами Ляубес корона була маркіська, а літери означали Лобеспін. В цьому клапті, що постав на їхніх очах, упізнали шматок Савана Марата. Марат, ще коли був молодим, мав любовну інтригу. Була вона в нього тоді, коли він служив ветеринаром при конюшнях у маєтку графа Дартуа від його доведеного історично зв'язку з одною знатною дамою. В нього залишалося це простирадло може, випадково, а може, як пам'ятка. Це простирадло було найтоншою білисною, знайденою у марата, і після смерті його й загорнули в нього. Старі жінки закутали для погребіння цього трагічного друга народу у сповиток хтивості. Брюнзо пішов далі, ганчірку залишили там, де й знайшли її не знищили. Зі зневаги, чи з пошани. Марат заслуговував і на те, і на те. А потім тут настільки позначилась доля, що доторкатись до цього клаптя побоялись, та й такі могильні речі треба залишати на місці, яке вони самі собі обрали. У всякому разі, реліквія була незвичайна. Маркіза спала на ній, марат у ній гнив. Вона прийшла через пантеон. І потрапила нарешті до бацюків Клоаки. цей шматок алькова, кожну складку якого колись з радістю малював би Ватто, скінчив тим, що став гідним нерухомого погляду Данте. Досліджування всіх підземних путей паризьких нечистот тривало сім років від 1805 до 1812 року, ідучи ними, Брюнзо намічав, розпочинав і закінчував великі роботи. В 1808 році він понизив рівень каналу Понсо і, проводячи скрізь нові лінії, у 1809 довів трубу під вулицею Сен-Дані до Фонтану Невинних, в 1810-му збудував канал під вулицею Фруаманто і Сальпетрієр. а 1811-го під вулицею Невдептіпер, вулицею Майль, вулицею Ешарп і Королівським майданом. А в 1812-му. Прочистив усю сіть під вулицею Миру та шосе Дантен. Водночас він дезінфікував і прочистив усю сіть. На другому році роботи до Брюнзо приєднався його зять на ржо. Так, на початку цього сторіччя старе місто приводило до ладу свій нижній поверх і прибирало свої стічні труби. У всякому разі їх чистили Звивисті, пориті ямами. З потрісканими стінами, розтяті драговинами, всі в якихось чудних закрутах, з незбагненними підйомами і спусками, смердючі, непривітні, грізні, темні, зі шрамами на плитах та порізами на стінах, страхітливі були колись ті труби в Парижі, розгалуження в усі боки, перехрещення ходів, відгалуження у формі гусячої лапки чи зірки, як у підкопах, сліпі кишки. Тупики, вкриті селітрою склепіння, смердючі провалля, просякнуті рідиною лишає по стінах, краплі, що падали зі стелі, морок. Не було нічого жахливішого за цей старий тайник покидьків. цей апарат травлення Вавілона, цю печеру, цю яму, цю пориту вулицями безодню, титанічну кротовину, де бродить, стається в пітьмі та грязі, що була колись пишнотою, величезний сліпий кріт. Минуле. Такі, повторюємось, були колись стічні труби. Розділ п'ятий сучасний прогрес. Тепер січні труби чисті, холодні, прямі, вони майже здійснюють ідеал того, що в Англії розуміють під словом респектабельний вони пристойні сіруваті, витягнені по ниточці, можна сказати, майже причепурені, вони схожі на крамаря, що став державним радником. Там майже світло, бруд тримається там чемно. На перший погляд, вони схожі на ті підземні коридори, такі поширені й такі корисні при втечі монархів та принців за добрих старих часів, коли народ любив своїх королів. Сучасні стічні труби гарна споруда, там панує чистий стиль. Прямолінійний, класичний олександрійський стиль, вигнаний з поезії, знайшов, стається собі притулок в архітектурі і нібито домішується до кожного каменя цього довгого. Похумурого, білуватого склепіння, кожен отвір аркада, вулиця Ріволі править за зразок навіть для клоаки. А втім, якщо герметично пряма лінія до місця де небудь, то це, безперечно, в стічних каналах великих міст тут усе мусить бути скероване до того, щоб вибрати найкоротший шлях, стічні труби сьогодні набули майже офіціального вигляду навіть у поліцейських рапортах. Де про них доводиться іноді згадувати, про них говорять з певною пошаною. Слова, якими називають їх в офіційній мові, тепер благородніші піднесеніші, те, що раніше називалося кишкою, тепер зветься галерея, те, що звалося діркою, нині отвір. Війон не впізнав би свого старовинного випадкового приміщення. Ця сіть печер з давніх давен була заселена гризунами. Тепер численнішими, ніж будь-коли. Час від часу якийсь вусатий пацюк витикає голову з отвору і роздивляється на парижан, але й ця Гедота тепер спокійніша, бо вдоволена, що має свій власний підземний палац. Клугака зовсім не має вже колишнього свого жахливого вигляду дощ, який тільки бруднив колишні стічні труби, миє труби сучасні. Не дуже проте звіряйтесь на них. Там усе ж таки залишились міазми, клака скоріше лицемірна, ніж бездоганна. Поліція і санітарна управа зробили ще не все, хоч і як її чистили, а попри всі спроби, від відклаки й досі якось підозріло тхне, немов від тартюфа після сповіді. Згодимось у всякому разі, що чистка це данина, яку січні труби віддають цивілізації. Оскільки ж з такого погляду і совість Стартюфа є прогрес проти авгієвих стаєнь, топориська клоака, безперечно, стала кращою. Це більше ніж прогрес, це перетворення. Давню клоаку від теперішньої відділяє революція і хто ж зробив ту революцію? Людина всіма забута і названа нами Брюнзо. Розділ шостий. ПРОГРЕС майбутній. Прорити стічні канали Парижа було нелегкою роботою. Останні десять сторіч над ними працювали і не могли закінчити. Як не могли закінчити, будувати Париж? На стічних каналах справді відбувається зростання Парижа. Це своєрідний загадковий підземний поліп з тисячою щупальців. Який росте внизу, водночас з містом, що росте на горі. Кожен раз як місто прокладає вулицю, стічні труби продовжують якийсь свій рукав, стара монархія збудувала тільки 23 тисячі 300 метрів клоаки. В такому становищі вона була у Парижі 1 січня 1806 року, відтоді, з тої доби, до якої наша оповідь незабаром повернеться. Роботу було відновлено і енергійно продовжувалось. Наполеон збудував ці цифри цікаві 4804 метри, Луї XVIII – 5709 метрів, Карл X – 10 836, Луї Філіп, 89 тисяч метрів, Республіка 1848 року 23 381. Сучасний режим 70 тисяч. Разом тепер там 226 тисяч метрів або 60 тельє стічних канарів. Колосальних нутрощів Парижа. Похмура сіть завжди працює це невідоме, колосальне спорудження. Підземний лабіринт Парижа, як бачимо, тепер у десятеро більше проти того. Який він був на початку сторіччя, важко уявити собі, скільки треба було впертості та зусиль, щоб довести Клуако до теперішнього її відносно досконалого стану, старому монархічному міському врядуванню, і революційній мерії останніх десятьох років XVIII сторіччя великих труднощів коштувало прорити п'ять ліє каналу, що існували до 1806 року. Цим операціям перешкоджали найрізноманітніші причини одні з них залежали від характеру ґрунту, інші були зв'язані з забобонами трудящої людності Парижа. Париж стоїть на ґрунті, який надзвичайно сильно опирається заступові, мотиці, свердлу, всякому інструментові, з яким підходить до нього людина, нема нічого важчого, як пробити та проникнути в цю геологічну формацію. Над якою лежить чудова історична формація, звана Парижем. Як тільки в тій чи тій формі доходять у роботі до цього наносного нашарування, ґрунт починає чинити опір це то рідкі глини, то підземні джерела, то тверда скеля, то м'який глибоколеглий намул, що його наука зве гірчицею. Мотика ледве пробиває шари вапняку, що чергуються з тонкими напластуваннями масної глини та шарами сланцю, помереженими черепашками устриць, сучасних перед Адамовим океаном. Іноді якийсь струмок раптом прориє розпочати склепіння і затопить робітників, або несподівано виявляється жила мергелю, що люто, мов водопад, кидається й трощить, наче скло, найміцніші підпори. Зовсім недавно, у Вілеті, коли стічну трубу довелося прокладати під каналом Сен-Мартен так, щоб не зупиняти навігації і не зневоднювати каналу, в дні його з'явилася щілина, маса води ринула у підземну галерею, і найпотужніші водовідливні помпи не могли нічого зробити з нею. Довелося з допомогою водолаза розшукувати ту щілину. Полагодити її було дуже важко. В інших місцях, поблизу сени, і навіть досить далеко від неї, наприклад, у Бельвілі, Гранд Рю та у проході люньєр зустрічаються сипкі піски, де люди грузнуть і можуть вмить загинути. Додайте сюди ще задушення міазмами, засипання обвалами, раптові осідання ґрунту, додайте тиф, яким непомітно заражаються робітники. За наших днів помер поводир Монно. Після того, як він прорив галерею кліщі з манкетом для прийому води з головного каналу Уок і виконав цю роботу траншеями на глибині 10 метрів, після того як він збудував склепіння над річкою Б'євр від госпітального бульвару і до Сенни, причому, запобігаючи обвалам та осіданням виємкою ґрунту, часто гнильного, укріпив весь прохід підпорами. Після того, як він протягом чотирьох місяців, працюючи вдень і вночі на глибині 11 метрів, прокопав канал від застави Бланш до Обравільєрської дороги і там звільнив Париж від потоків води з Монмартра та дав стік калюжі річкової води в 9 квадратних гектарів за обільшки, що стояла біля застави мучеників, і після того, як виконав, небачено ще операцію. Не риючи відкритих траншей, прокопав канал на глибині шести метрів під вулицею Бардюбек. Інженер дюло помер після того як прокопав три тисячі метрів стічних каналів у всіх частинах міста від вулиці Травесьєр Сен Антуан до вулиці Люрсін, після того як відвівши річку Арбалет, звільнив перехрестя Сен-З'є-Муфтар від поводей після злив. Після того, як збудував у сипких пісках бетонний і мурований підземний канал Святого Георга, і після того як керував надзвичайно небезпечними роботами, що мали за мету опустити рівень канала Нотердам де Назарет, про ці відважні подвиги бюлетенів не випускали, а вони ж куди корисніші, ніж безглузді масові вбивства на полі бою. Стічні канали Парижа в 1832 році були далеко не те, що вони тепер Брюнзо дав тільки перший поштовх, але потрібна була холера, щоб відтоді провели велику реконструкцію їх. Здається дивним, що в 1821 році частина кільцевої клоаки, звана як у Венеції Великим Каналом, була відкрита зверху на вулиці Гурд, тільки в 1823 році. Париж знайшов у себе в кишені 266 тисяч франків 6 сантимів, потрібних, щоб закрити це мерзенство. Три всмоктувальні колодязі Комба, лакюнет і Сен-Манде з усіма їхніми стічними жолобами, їхнім устаткуванням, їхніми ринвами й очисними відводами існують лише від 1836 року. Підземні шляхи Парижа були перероблені наново. Як ми казали, за останні 25 років довжина їх збільшилась у десятеро. 30 років тому, за часів повстання 5-6 червня, у багатьох місцях то були майже старовинні стічні труби. Багато вулиць, що брук їх тепер випинається горбом, мали тоді розколини дуже часто на більш низьких місцях, куди стікала вода з сусідніх вулиць і перехресть, можна було бачити великі квадратні грати. З товстих залізних прутів, до відполіровані ногами перехожих, через свою слизькість вони ставали небезпечними для екіпажів і особливо для коней, які в цих місцях часто падали. Офіціальна мова управи мостів та шляхів дала цим схилам і гратам виразисту назву кассі від слова кассе ламати у 1832 році на багатьох вулицях. Зірки, сен луї Тампель, Старий Тампель, Нотрдам де-Назарет, Фолі Марікур, Квітковій набережній, вулиці Птім'юс, Понтобіш, на вулиці Маре, в Сен-Мартенському передмісті, на вулиці Нотрдам де віктуар в Монтермарському передмісті, на вулиці Грант Батальєр, на Єлисейських полях, на вулицях Жакоб і Турнон, стара готична клоака роззявляла ще цинічно свою пащу. То були величезні провалля, що зяяли в камені. Іноді їх з зухвальством монументів оточували стовпчики. Довжина Паризьких стічних труб у 1806 році була майже така, як у травні 1663, п'ять тисяч туазів. Після Брюнзо, 1 січня 1832 року, їх було 40 300 метрів. Між 1806 і 1831 роками щорічно будували в середньому по 750 метрів, потім щороку прокладали по 8 і навіть по 10 тисяч метрів галерей, облямованих дрібним каменем на гідравлічному вапні, а основу робили бетонною. Рахуючи по 200 франків метр, 60 льє стічних труб сучасного Парижа коштують 48 мільйонів франків. Крім економічного прогресу, на що ми вказували раніше, колосальне питання січних каналів Парижа пов'язане ще з важливими питаннями громадської гігієни. Париж лежить між двома стихіями стихією води і стихією повітря. Вода міститься на досить великій глибині, але виявлена вже двома свердліннями лежить вона в шарі зеленого пісковику між крейдою і юрським вапняком. Шар той має форму диска з радіусом у 25 льє, туди просочується сила річок. У склянці води із Гренельського колодязя п'єш сенну, марну, іонну, уазу, ен, шер, в'єнну та луару. Ця пластова вода корисна для здоров'я, бо вона спершу падає з неба, а потім проходить крізь землю. Повітря ж цього прошарку нездорове, бо виходить воно з стічних труб. До подиху міста домішуються всі м'язми клоаки через це і поганий запах констатовано наукою, що повітря над купою гною чистіше, ніж повітря над Парижем колинебудь за допомогою прогресу та вдосконаленої техніки і знань стихію воду використовуватимуть для очищення стихії повітря, тобто для миття стічних труб. Читач знає, що під миттям січних труб ми розуміємо повернення покидьків у землю, тобто повернення ґрунтові гною, а полям добрива. Цей простий захід дасть у самолюдству зменшення злитнів і поліпшення здоров'я. За наших часів хвороби Парижа поширюються в радіусі, візьмім 50 л'є навколо лувра, осередка цього зачумленого кола. Ось уже 10 сторіч Луака. Можна сказати, є хворобою Парижа, стічні труби це зараза, яку місто має в своїй крові. Інстинкт народу ніколи в цьому не помилявся фах чистильника цих труб був колись такий же небезпечний і такий же огидний для народу, як фах шкуродера, що його так довго боялися і полишали катові. Доводилось багато платити, щоб змусити каманяра зійти в цю смердючу галерею. Чистильник колодязя довго вагався, перш ніж пірнути з драбиною в клоаку. Існувало прислів'я спуститись у стічні труби, однаково, що зійти в могилу. Найрізноманітніші гидкі легенди, казали ми, оповивали жахом цей колосальний стік, цей страшний вертеп, де позначилися і революції в земній кулі, і революції у людей, і де знаходять сліди всіх катаклізмів, починаючи від черепашки часів потопу. I kończąc obrywką Savana Marata. <śpiewanie>